Катнемо на Буковиці. Ми проводимо челендж та розіграш 5 скіпасів в наших соціальних мережах. Для того, щоб стати учасником челенджу, усього потрібно приїхати на Буковиці, сфоткатись або зняти круте відео у наших фотозонах, де буде відображено «I love Буковиця» або «Катнемо разом на Буковиці», ну і запостити це у своїх соціальних мережах. Також по закінченню челенджу, який буде тривати з 26 січня по 1 лютого, ми розіграємо уже 5 абонементів. А виберемо переможців ми саме з найкрутіших, найшаленіших, найкреативніших відео, за які ви будете збирати, звісно, лайки. І вам буде потрібно зробити коментар на нашому офіційному пості челенджу на офіційних сторінках щодо своїх лайків та посилання вашого креативного відео. Приймається фото та відео. Самі найкреативніші та найбомбезніші, найкрутіші, що отримують саме більше лайків, отримують денні абонементи на гірськолижному комплексі Буковиця. Катнемо на Буковиці!